Шкільні їдальні можуть змінитися. Команда столичних кухарів створила нову книгу рецептів, яку вже почали впроваджувати у київських навчальних закладах. Результати бачила Іванна Ілліна. Бутерброди, сосиски, омлет та кавовий напій. Це меню для учнів початкових класів в українських школах. Раціон тут не змінювали вже понад 50 років. Адже рецептурник, яким користуються у шкільних їдальнях, затвердили ще у 1957-му. Наразі цей рецептурник дійсно він дуже застарий. Його формальний юридичний статус теж досить сумнівний, але наразі просто їм користуються, оскільки іншого нічого немає. Якщо буде у столові подаватися та страва, яка дійсно смачна, яка викликає у дитини апетит, це буде якраз дуже гарним початком для того, щоб дитина була здоровіша і не шукала якихось шкідливих альтернатив. Для того, аби більше учнів харчувалися у шкільних їдальнях, кажуть фахівці, меню потрібно змінювати. Ми провели великий аналіз, ми взяли тест, там 2000 дітей, ми їх опитали і сказали, що вони хочуть. Діти сказали, що вони хочуть здорового харчування та овочів. Осучаснити учнівський раціон вирішила команда столичних кухарів. Головна ідея із затверджених раніше продуктів – створити нові страви за принципами здорового харчування. Я взяв звичайний буряк і додав трішки, наприклад, насіння. 2 грами насіння до звичайного буряку змінює смак на 90% цього салату. Це, звичайно, здорове харчування. Ну, наскільки це можливо здорово. Я відмовився від використання олії. Для нас важливо зробити цей крок, коли цієї школи з інших шкіл, щоб це ми поширили на всю Україну. Зміна стане системною, якщо вона піде. І ми, як міністерство, в цьому є зацікавлені. Страви із новоствореної книги рецептів скуштували батьки учнів, адже чи змінювати раціон у школах залежить і від них. От суп похож на звичайний овочний суп. Такий, ну, немножко з морковочкою. Ребенок, от, по виду, мой, вряд ли захотів би їсти. Но коли ти його пробуєш, це розрив шаблона. А в Голимону міністрони, липовий чай та соус каркаде. Цим харчуються учні вже у 4 київських школах. Упроваджувати нові рецепти кулінари планують не лише у столиці, а й в інших містах. Утім, кажуть, робити це слід лише за ініціативи батьків та директорів закладів. Іванна Ілліна, Олексій Шматов, новини телеканал Інтер.